патріархату. Насправді це є давня традиція своїм супротивникам, опонентам приписувати свої дії. Це московський патріархат в Україні, по суті, є фейковою народною республікою або анексованим Кримом. Бо створювалася структура московського патріархату в Україні в 92-му році тим самим способом. От як в Криму зібрали Верховну Раду Автономної Республіки, за закритими дверима щось відбулося, чи не відбулося, ми ж так і не знаємо, бо це за закритими дверима, але потім оголосили, що Верховна Рада Криму проголосувала за проведення референдуму. І таким чином розпочався процес анексії Криму з нібито легітимного рішення, нібито легітимного органу. Так ось так само було зібрано єпископів Української церкви в Харкові в 92-му році за розпорядженням Москви. Вони за закритими дверима засідали. І після цього оголосили, що митрополит Філарет позбавлений посади предстоятеля Української православної церкви, обраний новий предстоятель, і фактично вчинили переворот, назвавшись архієрейським собором. І хоча вони були легітимними архієреями Української церкви, але збиратися вони не мали права, так само як Верховна Рада Автономної Республіки Крим не мала права проголошувати референдум про незалежність. І тому, коли вживаються такі заяви, як ніби анексія Криму, вибачте, російська церква в 1686 році анексувала Київську митрополію, і про це Константинопольський патріархат ясно заявив, причому неодноразово, і ми про це заявляли. І тому порівнювати ці речі, насправді це намагатися ввести в оману читачів і слухачів і свою відповідальність, і свої провини перекласти на когось іншого.